Азія, разом Євразія, ось Україна моя. В південній Європі затоки, протоки, три півострови ще й моря. Балканський півострів, на ньому є Греція, Греція ще й острівна. Крит, Керкіра, Родос, перлини у морі, природа на них чарівна. Іонічний, Егейський та ще й Середземний, Кіпрострів, країна як край. Мальтійська протока, Республіка Мальта, сонячний радісний край. Італія на Апенінськім півострові, грізний Везувій вулкан. Анклав Сан-Марино, найменша у світі держава, святий Ватикан. Князівство Монако на південній Франції, друга з найменших країн. Розкішні міста, серед них Монте-Карло, одна з європейських перлин. Піренейський півострів, Атлантика, грізна протока, вузька Гібралтар. Андора, Іспанія і Португалія, море і небо без хмар.